гроші віддаю. Я купую щось для ЗСУ, а не гроші. Видаляли в горлі, мигдалики. Можливо, щось пошкодили, якщо тебе там збирається мокротиння, бо його в нормі не має бути. У мене кіста на щитовидці. Треба спостерігати, чи вона не росте. Якщо вона росте, то її треба видаляти, тому що вона теж може призводити до того, що буде давити. На жаль. Молодець. Дякую, Сергій. Ну да, третій алхімік. Хто алхімік? Я? Ні. Тарасик, дякую. Дякую. Ну, періодично це вже не ок. Тому що щось на вам тисне на горло. Не треба, прочитав я. А, алхімік, точно. Алхімік – це Пауло Коельо книжка, яка була рекомендована на зарубіжній літературі шкільній програмі. Чисто серцем. Та, я зрозуміла вже. Дякую, Тарасик, мені приємно. Як не думати про людину? Багато працюйте. Чим полоскати ротову порожнину при ангіні? Вам ангіну діагноз поставили? Чи ви так думаєте, що у вас ангіна? Ну, в будь-якому випадку форцеліну, ромашка, сіль, сода. Хтось бетадином ще практикує. Є готові розчини, називається ротокан або хеппі лор. Будь ласка, це дуже дієві засоби. Якщо сіль, сода, то ну, не переборщіть. 100 років самотності читала, але я, по-моєму, її не дочитала, бо я перейшла на щось інше. Да, я така людина, що якщо мені тяжко читати, я можу дуже легко перейти на іншу літературу. Гарного дня, Юр, тобі теж. Дякую, що зайшов. Я теж думаю, народ, що ми будемо з вами прощатися, бо Лесі Івановна має їхати на другу роботу. Робота не жде, треба йти працювати, заробляти гроші, щоб було за що їсти і пити. Щоб треба йти працювати, щоб люди за цей. Щоб люди задавали питання, куди я діваю гроші. Не мережеш ти себе? Ну, Дмитро, на жаль, є така погрішність. У мене від неї мозки пів. Мене було кілька книжок, які я читала, і просто я читала і думала, боже, що це? Що це? Як це зрозуміти? Так, ще раз. Є такі, на жаль, книжки, які дуже тяжко написані. Дуже тяжко. Але вони того варті, тому що ти, прочитавши, переосмислюєш трошечки деякі речі. Дуже багато по психології книжок я читала і не могла, ну, докупи себе потім зібрати. Але корисно читати такі книжки. Що, народ, будемо прощатися з вами, напевно, що так? Я тебе зрозумів. Ну, таке життя, Дмитро, в цьому житті ви в себе одні і треба покладатися тільки на себе. Розумієте, тому? Дякую, Тарасик, мені приємно. Народ, будемо прощатися, напевно, наступний ефір буде аж в понеділок, швидше за все. Тому, хто не підписався, кому цікаво, підписуйтесь, буду рада бачити вас тут. І чути теж. Ого, так, Тарасику, треба відпочивати, час для себе, коханих, теж виділяти. Дякую за підписку. Дякую. Дякую, що ви зайшли, потапали. Тільки собі 100%, Дмитро. Не довіряти і вірити, ну, на 100% можна тільки собі. Це правда. Бо в любове время чуми це просто мега крута книжка. Та да, сам пропаду. От, власне, як відпочиваєте? Активно стараємося. Спочатку півдня спимо, потім активно відпочиваємо. А ви як? Все, всіх люблю, цілую. Дякую, що зайшли. Хто, кому цікаво, кому було корисно, буду рада вашій підписочці і підтримці. Думаю, що в понеділок з вами зустрінемося. Можливо, в неділю ввечері. Можливо, але не обіцяю. Тримайтесь, тримайтесь, нетерпіла, тримайтеся. Не то.
Цілую в плечі, бай-бай. Всім гарних вихідних, народ. Бережіть себе, будь ласка. Повес Лободян. Була тема різна. І про хвороби говорили, і про наболівше, про все. Тримайтеся, народ. Бережіть себе, одягайте шапку, не мерзніть. Дякую, що ви заходите, тапаєте, підписуєтесь, даруєте подаруночки. Мені дуже приємно. Все, всіх обняв. Дякую, Тарасик. Всім па-па.